Мазенко Максим зараз зайняв центр рингу. Намагається пресингувати. Поки що видно, що хлопці побоюються один одного. Багато рухів, а от ударів поки що дуже мало. Кік, ну і відразу справа додає Максим. Ну, величезна напруга в повітрі. Всі чудово розуміють, що бій може так само швидко завершитися за допомогою одного удару. Я нагадую вам, що хлопці провели по поєдинку зранку. З 9-ї ранку відбувається турнір чемпіонату України з ММА. От зараз Ільнін Владислав зайшов за спину, завдає удари, намагається перевести поєдинок в партер. Це йому вдається. Чи вдасться Мазенко Максиму розвернутися? Поки що не вдається, контролює його Ільін. Заряджає свої гармати з обох рук. Намагається підсушити ноги, аби в разі того, якщо хлопці стануть знову працювати в сійці, не було важко рухатись. Мазенко з ударом знову опиняється на горі свого суперника. Ільін підтискає до кута, ну там зовсім вже складно буде захищатися спортсмену з Київської області Максиму. Просто заряджають Ільіна, аби той не дозволяв супернику підвестися. Тому що всі ці вже занадто однаково, рівно і непогано виглядали спортсмени. Ну, зараз, звичайно, є перевага вибитися з червоного кута. Що не вдається зробити Мазенко Максиму в партері. Ну тут є декілька варіантів. Ще й пропустив повний маунт суперника. Ну зараз він буде допрацьовувати. Тут рефері треба бути дуже уважним. Під різними кутами завдає удари. Ну, зараз важко побачити, наскільки вони влучні. Ну, захищається, не відповідає в будь-якому випадку Максим. Ну і рефері вирішив зупинити цей поєдинок і має на це все всі права. Тому що якщо один з спортсменів не відповідає, то треба зупиняти поєдинок. Тут ніяких претензій не може бути до рефері. Одразу медична допомога з'являється, обстежує бійця. Ну, начебто все в порядку з Максимом. Крім того, що він все-таки не зумів здобути звання чемпіона України з ММА. Ну, але засмучуватись не потрібно. Непоганий поєдинок. Дуже напружило все було для Ільіна в перші секунди. Ну, от потім, коли він зумів перевести поєдинок в партер, там вже для нього складало все значно краще, ну і легше. Виграє звання чемпіона Владислав Ільін з Дніпропетровської області, що ми його вітаємо. Ну а я нагадаю, що попереду у нас ще поєдинок за звання чемпіона в ваговій категорії вище 93 кілограмів суперважкій ваговій категорії.